На численні прохання Діджей Фест повертається 15 вересня. Територія Старої Фортеці. Твоя найбільша дискотека. Global Діджей Фест. Осіння версія. Тебе підірвуть Діджей Флеш, Діджей FBI, Діджей Саша Дмитрієв, Діджей Гібсон, MC Драйв, MC Джуно Джі, Хедлайнер Фесту, Резидент Кіс ФМ та Казантіп, Діджей Буржу. Фішка фесту. Фейерверк шоу. Якісний звук, світлові ефекти та вартість квитка лише 25 гривень. Спонсори свята. Магазин стильного одягу Футуріс. Експрес-таксі 50-160. Літнє кафе Клітка. Інтернет-ТВ-радіо. Твоє радіо. 15 вересня. Ти маєш право на відпочинок.